Вітаю вас. Починаємо черговий брифінг, присвячений розвінченню фейків та пропаганди держави-агресора. І останніми днями дедалі більше в інформаційному просторі з'являється сюжетів, постановочних картин про те, як начебто в окупованому Мелітополі люди радіють життю під керівництвом окупаційної адміністрації гауляйтерів, як вони переходять на рублі, як вони задоволені тим, що в місті з'являються представники російської влади. Зокрема, на російському державному пропагандистському ресурсі РІА Новості вийшов сюжет про те, як в Мелітополі відбувається розрахунок рублями за бензин. Причому явно робиться це постановочно, на камеру засовують у вікно касира ці російські рублі, після чого один з операторів станції дякує Росії за те, що завезла паливо на цю заправочну станцію. Так само є сюжети, де розповідають про відкриття басейну, і начебто цей басейн був збудований при окупантах, хоча це наш український басейн, де так само постановочно на камеру повідомляють з радістю, що тепер вартість вхідного квитка в цей басейн буде в два рази дешевше, ніж до того, як місто було окуповано. Для діток у нас посещення буде стоїти 50 гривень, для взрослих 100 гривень. Всіх желаючих. До цього у нас стоїмость взрослого білета була 190 гривень, дітського 140. Зрозуміло, що і перша історія з бензином і рублями, і друга історія з басейном. До речі, вхід в басейн за гривні. Оці дві історії покликані створювати ілюзію того, що місто нормально функціонує при окупаційному режимі, що люди вже з цим змирилися, і насправді жодних проблем в цьому не бачать. Зрозуміло, що аудиторія цього фейку – це виключно сама Росія, тому що ніхто в Україні взагалі в це повірити не може. Більше того, явно має у ці люди, які беруть участь в цих сюжетах, явно вони відіграють свій номер для того, щоб створити відповідне уявлення в аудиторії, адже роблять все це достатньо недолуго і достатньо з таким примітивним акторським талантом. Також привертаю увагу те, що обидва ці сюжети були зроблені саме російським, саме державним агентством РІА Новості, яке створено російським урядом. Інший фейк, який циркулює в російських медіа, але тепер на каналах Кадирова, про те, що начебто вони спіймали в полон українського бойовика, який на камеру цього каналу Кадирова зізнається про те, що брав участь в боях проти кадирівців. Признаю, що був захвачен вчора ночі при операції. Признаю, що воював проти мирного населення. Але, як виявили уважні українці, зокрема співзасновник Кафедрального собору ПЦУ в Маріуполі Кирила Далімбаєв, він впізнав цю людину, виявився, що це Безхатченко, якого годували в храмі в Маріуполі, і який нібито вдавав для кадирівської пропаганди, що він є українським розвідником. Цю людину багато хто знає, як людину, що веде асоціальний спосіб життя, достатньо часто з'являлася в нетверезому вигляді, Дехто називає його взагалі бомжом. Не будемо вдаватися до таких епітетів, але ця людина, яка погодилась виконати роль оцього фейкового бойовика, який зізнається всім вкадировцям, навряд чи заслуговує на якісь компліменти. А сам цей фейк вкотре доводить, що російська пропаганда достатньо примітивна і використовує для створення цієї ілюзії будь-кого, хто потрапляє їм під руку. Наступний фейк, який ми розвінчуємо, начебто про загибель депутатки Київської міської ради Аліни Михайлової, яка служить в першій окремій штурмовій роті ДУК «Правий сектор». Повідомлення про її начебто загибель були опубліковані на твіттер-сторінках пропагандистів, зокрема, такому як Донецьк Руський, де повідомлялося, що спочатку вона записала відео, на якому горить російська бронетехніка, а через кілька годин загинула внаслідок удару відповідь Збройних сил Росії. Повідомляю, що я особисто зв'язався з Аліною, з нею все добре, вона жива-здорова і продовжує служити українському народу. А сам фейк є черговим прикладом примітивної брехні пропагандистів держави-агресора. Самій Аліні бажаємо довгих років життя.
Традиційно російська пропаганда намагається викликати співчуття в європейців, щоб постати, вдуматись в образі жертви. Тобто вони атакують Україну, вбивають українців, проводять геноцид, знищують нашу інфраструктуру, житлові будинки. І водночас намагаються за допомогою різних примітивних технологій постати в образі жертви перед європейською аудиторією. Зокрема, що начебто чи то росіян незаконно переслідують в Європі, чи то начебто українські націоналісти атакують європейські святині, пов'язані з Росією та Радянським Союзом. Зокрема, було нанесено надписи на меморіалі жертв Другої світової війни в Берліні в Трептов-парку. Як з'ясувало наше посольство в Берліні, це була провокація, яка була реалізована самими росіянами для того, щоб викликати оцей самий синдром співчуття з боку німців, які мають свої певні сентименти до російських громадян. Україна не має відношення до цієї провокації в Трептов-парку. Черговий раз закликаю вас дотримуватися інформаційної гігієни, вірити офіційним засобам масової інформації, українським органам влади і українській армії, а також українському політичному керівництву. До зустрічі!